Це житломасив у віддаленій частині металургійного району. Тут живуть більше як 1500 криворіжців, багатолітніх людей та інших вразливих соціальних категорій. Розповідають, із зрозумілих причин жити стало дорожче. Уся надія на робочі руки і городи, які годують сім'ї. Робимо, присадимо з часу, картошка своя, цибулька своя, тут садимо, поливаємо. Цей раз багато заполів пішло в нас. Допомагає у вирішенні потреб людей міська програма соціального захисту. Безкоштовні продуктові набори від військової адміністрації та міськвиконкому – частина цієї програми. Доброго дня. Доброго вам дня. Місцева наша влада в зв'язку з тим, що у вас маленька пенсія, принесла продуктовий набір. Не плачте, привезла. Не плачте, бо я теж буду. Пані Валентині 70 років. Жінка на пенсії, але коштів, каже, вистачає хіба що оплатити комірне. 200 – це зовсім мало. Комуналка дуже багато, ж треба платити за комуналку. Отак тільки на хліб вистачає і так якісь крупи взяти. Більше не вистачає, не на що. Задержимо вже який возраст, задержимо город, бо треба якось виживати. І вам велике спасибо, що ви за нас не забуваєте. Це місяців на два хватить такої підтримки. Спасибо вам велике, спасибо велике. Олена також у списку на отримання безкоштовного продуктового набору першої необхідності. Каже, у нинішні часи така підтримка неабияк доречна. До того ж, привезена прямо додому. Звичунка – це взагалі, ну, для дитини взагалі це радість, вона мене полюбляє. Олія взагалі це дуже золотий продукт для нас є, тому це дуже актуальне і воно потрібне. І без неї ж жодна страва не готується, тому потрібно. Сахар в нашій сім'ї теж він йде, тому що ми полюбляємо солодке. Ну, тобто всі продукти актуальні, дуже дякую. І, до речі, дуже несподівано, коли мені вчора подзвонили, сказали, що я маю право, я кажу, хіба? Ну, я не очікувала, якщо чесно. Отримати продуктові набори криворіжці можуть і в пунктах видачі. Загалом за два етапи дії міської програми вже роздали близько 1000 наборів місцевим мешканцям. Першу хвилю ми привозили продуктові набори для пенсіонерів, які обслуговуються в ТЕР-центрі. Соціальні робітники розвозили ці продуктові набори по адресах. Це всі були пенсіонери, які обслуговуються на безоплатній основі. Зараз ми привезли другу хвилю продуктові набори в кількості 40 пакетів. Це будуть роздаватися дітям війни, інваліди другої і третьої групи і малозабезпечені, у кого пенсія до 2600. Люди кажуть, така турбота від міста доречна і вчасна. Я дуже дякую нашій місцевій владі за цей продуктовий пакет. Я думаю, все буде добре. Дуже вам дякуємо. Спасибі, що за нас не забуваєте. Я люблю згущенку. От муки, от цукру не відкажуся. От, все там нужне, все те, що нужно. Це економія, во-первых, пенсії, во-вторых, це можна все розподілити. Там зараз кабачок є, огурці пішли, каша, тушенка, все до столу, все як вовремя. Сильно в город не поїздиш, тому що здоров'я не сильно дозволяє. Та й не тільки здоров'я, пенсія така, що не розгуляєшся. Так що ваш пакунок доречно. У нас магазин тільки один і далеко людям ходити, і не кожен може підійти і купити, та й ще не може купити. От, наприклад, є згущене молоко, воно, як по нашим міркам, зараз дороге, і людям би хотілося той самий цукерка, а воно, кстати, як то кажуть, і чай зробити, і можна і так попити. Я хочу сказати велике дякую. Велике дякую всім адміністрації воєнної і адміністрації міста, всім велике дякую, що дбають за людей. Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.